Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні поговоримо про санкції. Це нині модно. Ось США запровадили добрячий пакет санкцій стосовно російських олігархів. Ось Порошенко сказав, що Україна ці санкції підтримує. А ось українські олігархи, які всупереч санкцій торгують з Кримом, ведуть в ньому свій бізнес, і їх чомусь ніхто особливо не помічає. Ми вже робили загальний огляд цієї проблеми, але сьогодні поговоримо конкретно про Дмитра Фірташа. Є у пана Фірташа такий завод хімічний, називається «Кримський титан». Знаходиться зрозуміло де. Після анексії Криму фізично один завод розділився юридично на дві компанії. Одна українська, інша російська. І ось поки Порошенко санкціює, Фірташ всупереч українського законодавства постачає на свій кримський завод через закритий порт українську сировину. Він веде бізнес в Криму, він сплачує податки в Росії, не сплачує їх в Україні, але хімічні відходи він повертає на українську землю. Їздила з забрудненими землями Анастасія Шевченко. Теплохід «Нафторудовоз 45М» заходить до акваторії порту Херсон. На нього вже чекають працівники СБУ та прокуратури. Цей корабель – важлива ланка ельменітової схеми олігарха Дмитра Фірташа. Незаконної поставки з України до Криму ельменітової руди, яка необхідна хімзаводу Фірташа на півострові. Ухвалив клопотання задовольнити накласти арешт на судом «Нефтерудовоз 45М». Це перший арешт корабля із ланцюжка схеми, яка діяла роками, адже українські закони та західні санкції Фірташ обійшов майже ідеально. Ельменітову руду добувають у Житомирській області. Перевезення її напряму на півострів – це порушення режиму санкцій. Тому з 2015 року руду везуть до Одеси, а звідти на папері експортують до російського порту Кавказ. Але насправді в Росію сировина взагалі не потрапляє. Посеред Керченської протоки її перевантажують на російські сухогрузи, які йдуть у Керч, закритий українським законом для заходів суден порт. У 2016 році таким шляхом фірташівське підприємство «Вальки Ільменіт» ніби експортувало до Росії щонайменше 130 тисяч тонн ільменітового концентрату. Ви в курсі, що на території вашої області діє ТОВ «Валки Ільменіт»? Ви так переживаєте за доходи Фірташа і окупованого Криму? У вас заборонено видобуток стратегічної сировини. Якої холєри ви його поставляєте в окупований Крим? Після того, як на контрабанду відреагувала прокуратура, схема змінилася. Ільменіт до Керчі почали завозити через Туреччину. Таким маршрутом пройшло і заарештоване у Херсоні судно. Його власник переконує, що технічно закону не порушив. Отримавши замовлення на фрахт нашого судна, ми перевірили, чи дозволений до перевезення був вантаж, чи не є під санкціями вантажовідправник чи вантажоотримувач, і куди нам слід доставити вантаж. Вантаж доставлявся до порту Кавказ. Тобто жодних нормативних актів України нами порушено не було. Увага! Ось те, про що говорить капітан, це правда. Він лише одна маленька ланочка у цьому ланцюжку, і ланочка законна. Там взагалі кожна окрема маленька ланочка законна, але загалом це ланцюжок нахабної контрабанди. Порушення санкцій – єдиний спосіб для Фірташа зберегти свій прибутковий титановий бізнес. Без української сировини ільменітової руди фірташівський кримський титан зупиниться. А плани на нього в олігарха великі. Були. За 2 роки до анексії потужності цього заводу планували збільшити вдвічі. На відкриття нового цеху титану Фірташ запросив особисто Віктора Януковича перерізати стрічку.
Мы сегодня занимаем порядка 2,5% рынка европейского всего, крымский титан. У нас есть план выйти, скажем, до 8% мирового рынка. На той час Фірташ контролював повний цикл титанового виробництва. Родовище ільменітової руди у Житомирській області, комбінати зі збагачення цієї руди і кримський титан, який перетворював руду на готовий продукт – діоксид титану. Навіть після заборони вантажоперевезень руду ще 8 місяців безкарно доставляли до Криму залізницею, аж поки гілку не перервали учасники громадянської блокади. І тоді виникла морська ільменітова схема. У 2018 році в схемі уперше з'являються судна під українським прапором. Одне з них і затримують у Херсоні. І Старпом погодився розповісти, як ця схема працює. Судно закрыло границу в Турции, закрыли тюрьма и вышли из порта назначением на порт Кавказ. Получили корректировку, что вставать на рейдовую стоянку порта Кавказ, 451-я, для оформления прихода властей российских, и будет выгрузка производиться на якорной стоянке. За документами і відправником ільменіту з турецького порту і його отримувачем вказана одна і та ж компанія – Центр оптимальних технологій. Тут на англійській мові зачитую Center of Optimum Technologies, Russian Federation. ЦОТ – це російське представництво українських хімічних заводів Фірташа. У 2017 році ЦОТ відправила до Криму більше 85 тисяч тонн ільменітового концентрату за митними документами виробництва Іршанського комбінату у Житомирській області. У схемі задіяли 7 суден, які здійснили 29 рейсів. Для ризикованих рейсів використовують настільки старі теплоходи, що один розламався навпіл просто в рейсі. Попри палку підтримку українською владою західних санкцій і навіть епізод з арештом одного з десятків суден, що працюють в ільменітовій схемі, складається враження, що над Фірташем тримають чарівну парасольку. Інтенсивність поставок до Криму у останні місяці зросла. У Фірташа накопичують великі запаси ільменіту. Тепер, окрім Керчі, його складають ще й під Євпаторією. І ці запаси ільменіту Фірташу знадобляться. В нього все настільки непогано, що кримський титан планує будувати новий цех за 30 мільярдів рублей. Що залишається Україні? Шкідливі відходи. Їх кримське підприємство Фірташа скидає на територію Херсонської області. Після анексії півострова Росією завод Дмитра Фірташа опинився на окупованій кримській території, а накопичувачі відходів хімічного виробництва на вільній Херсонській. Звідси до заводу «Титан» менше кілометра. Як менше кілометра і до найближчого населеного пункту – село Червоний Чабан. Місцеві в цій водоймі ловлять рибу та навіть купаються. Поблизу цих озер на території Херсонської області знаходиться 2 хімічних накопичувача від заводу. Доки сам завод у Криму перереєстрований на російську компанію Фірташа, звалищем відходів управляє його українська фірма, яка вже 3 роки не сплачує екологічний податок, обмежуючись копійками за оренду більше 1000 гектарів землі. У 2016 році надходження з оренди земельних ділянок, які орендував ПрАТ «Кримський титан», склали за 2016 рік 1 мільйон 129,3 тисяч гривень. Та дохід від хімічного підприємства громадам обходиться дуже дорого. В кожен дом можете зайти, і в кожному домі хворі люди. А чим? Ну як? Багато паралізованих, ноги відказують. Я в онкоцентрі на учет їздю, все. Майже в кожному? Батько 25 років паралізований був. Мати в даний момент пропрацювала доярка 33 роки, вона не ходить, тому що в неї ноги відказують, ноги пухлять, на костях такі шпаки наростають, все це, тому що і вода в нас тут технічна. У селі мешкає майже 1500 людей. У місцевій школі навчається 100 учнів.
Большинство дети, конечно, здесь дуже болеют, головные боли, так же, как и взрослое население. Очень влияет, особенно когда завод поворачивает сюда трубы, дым идет. Это очень, конечно, влияет. Збільшення кількості онкохворих відзначають і у місцевій лікарні. З 2012 року, відколи «Титан» збільшив потужності, кількість онкохворих у селі збільшилась на 50%. Я робив просто 7 років, я робив на титановому заводі. Виброс, звісно, кольору білого. Він осідає разом з туманом, тобто якщо немає такої сирої погоди, то він не сідає. Тут же, як буває виброси, кислота, навіть більйо висить, воно в цяточки або в дирочки. Вивішаєш більйо, і як вітер з моря, це читається, як у нас, на дощ, повертаються виброси, дим іде прямо на нас. Незважаючи на погіршення здоров'я людей, грошей за шкоду екології підприємство не платить з приголомшливої причини. На думку Херсонської податкової, після окупації Криму завод Фірташа взагалі не працює. Звідки така інформація? З самого заводу. Згідно з повідомленнями підприємства, екологічний податок не сплачується у зв'язку з тим, що на підприємстві була відсутня виробнича діяльність. А знаєте чому? Та Крим же окупований. Водночас перевірка екологів у 2016 році виявила значне перевищення забруднення ґрунтів. Приміром, вміст заліза у парку завищений у 142 рази. Перевищення кількості забруднюючих речовин в ґрунті може призводити як наслідок до погіршення якості питної води. Перевірити забруднення води у озерах нам допомагає вчений Херсонської гідробіологічної станції. Перша проба води з найбільш наближеної до хімічного заводу водойми. А це вже прісні природні водойми, які знаходяться поблизу населених пунктів, що знаходяться біля хімічного заводу. Беремо проби води і звідси. Третій зразок питної води беремо з водогону у школі. Проби аналізуємо у 2 місцях – Київській сертифікованій лабораторії та на Херсонській гідробіологічній станції. І якщо щодо першої проби думки лабораторії і станції розійшлися, то в аналізі прісної та шкільної води всі експерти були одностайними. Повышенное количество фосфора, железа, также высокое значение pH. По результатам независимой лаборатории, которые вы отправляли данные пробы воды, также выявлено значительное количество сульфатов, медь, хром. То есть эти вещества в воду не могли попасть естественным путем. Вода з водогону села, яку вживають і учні школи, теж не відповідає санітарним нормам. Химанализ показал повышенное количество фосфатов. В них, значит, в этой воде также зафиксированы были нефтепродукты. А це вже Київ, бізнес-центр «Парус». Донедавна половина будівлі належала Фірташу. І саме тут тепер прописана його кримська хімія. У відповідь на наш запит до компанії Ukrainian Chemical Products щодо діяльності її армянської філії заводу «Кримський титан» ми отримали куцу відповідь від компании Group DF. Сейчас вопросы работы любых бизнесов в Крыму избыточно политизированная тема. А политику мы не комментируем, согласно информационной политике группы. Іронічно, що в той же час окупаційна влада Криму оштрафувала кримський титан Фірташа на еквівалент у майже 100 мільйонів гривень за недостовірну інформацію про викиди. Українські ж податківці лояльніші. Вони вірять, що завод взагалі не працює. А й справді, навіщо Фірташу платити двічі?